Коли Нью-Йорк уразив супершторм Сенді у 2012 році, південна частина Манхеттена опинилась у повній темряві, цілком знеструмлена та без жодного зв'язку. Все зводиться до однієї ключової проблеми. Коли виходить з ладу центральна система, зв'язок втрачають всі, хто до неї під'єднані. Тоді, 5 років тому, без зв'язку опинились мешканці Нью-Йорка Даніела Пердомо та її брат. Пережитий досвід надихнув її створити свою власну мережу. GoTenMesh – прилад, який працює у тих місцях, де традиційні мережі втрачають зону покриття. Він під'єднується до вашого мобільного через Bluetooth, але Bluetooth – це лише засіб зв'язку між приладом та телефоном. Відтак, сам прилад передає інформацію через низькочастотні радіохвилі на великій відстані. Ці радіохвилі здатні передавати текстові повідомлення та геолокаційну інформацію. І у таких надзвичайних ситуаціях, як під час урагану Гарві, це може врятувати життя. Спершу розроблені для потреб армії, такі мережі передають інформацію за допомогою багатьох транзитних вузлів. Будь-який індивідуальний Wi-Fi пристрій не має великої зони покриття, але якщо їх поєднати, отримуєш велику зону. Ідея в тому, щоб зробити телекомунікаційні системи більш модульними, розширеними. Таким чином, навіть коли центральні вежі перестають працювати, у вас буде зв'язок. Такі мережі надають користувачам доступ до інтернету, а також можуть служити місцевим сервером для передачі інформації та зв'язку у надзвичайних ситуаціях. Грета Байрум допомагає місцевим громадам будувати їх власні мережі, використовуючи таке обладнання, як звичайні раутери та маленькі переносні комп'ютери, як, наприклад, Raspberry Pi. Я вважаю за необхідне думати про майбутнє комунальних послуг та телекомунікацій, адже досвід вказує, що немає сенсу покладатися на централізовані системи. Чому б нам не дати можливість людям створити свої власні мережі, створити мережі, які більше покладалися на ініціативу людей, а не на централізовану інфраструктуру? Відтак, кожне стихійне лихо доводить, саме такі мережі виявляються надійними, у той час, коли гіганти телекомунікаційної індустрії виявляються безпорадними. Наталія Леонова, «Голос Америки».